Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 19 лютого. В студії працює Олександр Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Герої не вмирають. На Закарпатті вшанували військових, котрі загинули під Дебальцевим. Вірус повертається. В області фіксують нові випадки АЧС. Великий піст. Віряни духовно очищаються до свята Воскресіння Христового. Перша вистава. У пусті показали Наталку Полтавку. Розпочну випуски з новин з АТО. Минулої доби унаслідок ворожих обстрілів зазнав поранення один український військовий. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Загалом же було зафіксовано 7 обстрілів укріплень сил АТО з боку російсько-окупаційних військ. У тому числі використовувалися заборонені мінськими домовленостями озброєння. На Луганському напрямку ворог застосував міномети неподалік Троїцького та Новолуганського. Із гранатометів різних типів загарбники обстрілювали захисників Луганського. Окрім того, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики порушували перемир'я біля Новоолександрівки та Станиці Луганської. День вшанування загиблих на Майдані. День пам'яті героїв Небесної Сотні. 18 лютого 2014 року в Україні розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. У період із 18 до 20 лютого 2014 у центрі Києва загинули близько 100 осіб. Кілька десятків зникли безвісти. Більше тисячі дістали поранення, а сотні були заарештовані та піддані тортурам. Для припинення свавілля державних органів зранку 18 лютого протестувальники організували ходу до Верховної Ради України, яка отримала назву «Мирний наступ». Громадяни вимагали від влади рішень для виходу із кризи і врегулювання ситуації в країні, насамперед обмеження повноважень президента України шляхом внесення змін до Конституції України. Працівники тоді міліції, діючи за вказівками керівництва правоохоронного органу, спільно із тітушками, грубо порушуючи чинне законодавство, застосовували надмірне насильство і використовували вогнепальні набої та зброю, вчинивши жорстокий силовий розгін ходи. Як наслідок, 18 лютого на вулицях Інститутській та Грушевського, Кріпосному провулку та у Мар'їнському парку загинуло 23 людини, а 509 отримали тілесні ушкодження. У вересні 2014-го, вже після повалення злочинного режиму, Україна відкрила кримінальне провадження щодо розслідування злочинів на Майдані. На сьогодні Генпрокуратура розслідує понад 2000 епізодів у справі щодо злочинів на Майдані в період із 21 листопада 2014 до 21 лютого 2014. Частину справ за подіями тих днів вдалося довести до суду. Так, за 4 роки вже ухвалено 50 судових вироків, 412 особам повідомлено про підозру. І у продовження теми. Журналісти, яких побили під час Євромайдану, наголошують на нерозслідуваності нападів та непокараності злочинців. Відповідну заяву оприлюднила у понеділок Національна спілка журналістів України. Там констатують, що в період із листопада 2014 до лютого 2014 фіксують 271 інцидент побиття працівників ЗМІ. А рік тому підготували спеціальний звіт «Жертви безкарності», присвячений журналістам, які постраждали на Майдані та у регіонах під час виконання професійного обов'язку. Та у справі жодного із понад 20 діячів, чиї детальні історії були оприлюднені у звіті, жодних зрушень немає. Через рік після кривавих подій на Майдані, у 2015-му українські військові із запеклими боями покидали Дебальцеве, де протягом тривалого часу стримували атаки агресора. До останнього захищали плацдарм і бійці 128-ї Закарпатської гірсько-піхотної бригади. В Ужгороді поминальною панахидою вшанували пам'ять героїв, що загинули в зоні АТО, покидаючи Дебальцеве. Зібралося багато небайдужих, було чимало і військовослужбовців. Деталі розкаже Мар'яна Мартин. Маленький танчик горит. Штуки по 40 тисяч. Вон они, малыши, горят. Спасибо, что. Реально, 25-й оружие, 25-й батальон рулит. Три роки минуло з моменту, як українські війська боролися за виживання у Дебальцеві. Із запеклими боями покидали зону тривалих обстрілів і чи не кожну годину прощалися із побратимами. Я обшукую, витягую цей телефон окровавлений, йому дзвонить донька, і написано «Дося», ну він так її записав, років 16 чи скільки. Ну я трохи побоявся не знайти правильних слів. Так мені позвонив комбат, це було по-людськи, ну, сказав їй, що тата немає.
Чимало закарпатських матерів, дружин, дітей ті три дні пролили сліз. Збиралися під адміністрацією, просили допомоги від влади, аби вийшли бійці 128-ї бригади, які до останнього захищали плацдарм. На щастя, переможний день настав, однак не без утрат. На пагорбі Слави у день річниці зібралися вшанувати пам'ять загиблих. Сергія тут похованих, Олександра, Дмитра, Василя, Ігоря, Василя, Олександра, Андрія, Давіда, Віталія і Михайла і всіх тих побратимів, які полягли на полі брані, що простилися їм гріхи вольні і невольні. Десятки небайдужих прийшли, аби помолитися за героїв, що так завчасно пішли із життя. Поклали квіти, запалили свічки. За тиждень до обстрілів там у Дебальцево з бійцями АТО був отець Віталій. Каже, й подумати не міг, що по від'їзду бійцям доведеться пережити справжнє пекло на землі. Я все згадую лиця їхніх тих хлопців, які абсолютно не міг собі уявити, що через тиждень скажуть, що їх зажали і багатьох з них вже нема. Тому я дивлюсь, як людина мені жаль, але як священник очима віри на то дивлюся. Я вірю в те, що Господь вселив душі тих наших героїв там, де є мир, де спокій, там, де всі святі спочивають. Вічна пам'ять героям, що віддали своє життя у запеклих боях із агресором. Мама, передам привіт! Мені тут тепло, добре, не холодно, дають їсти, спати. Я дуже люблю цю країну. Слава Україні! Мітинг реквієм та екуменічна панахида з нагоди виведення 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади з Дебальцева відбулася і в Мукачеві на алеї слави центрального кладовища. Подробиці у наступному сюжеті. Я ж прошу так небагато, щоб закінчилась війна, щоб сина зустрів тато і душа була жива. У Мукачеві відбувся мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму. Бої за Дебальцеве розпочалися в липні 2014 року. Про ці страшні події бійці говорять, мов про страшний сон. Дебальцево можна згадати, як вам сказати, як фільм про Велику Вітчизняну війну, там, де оборона Києва, як бомбили Київ. Так само можна і ці елементи ситуації можна зрівняти, тому що такого чистого вільного місця по Дебальцеву не було. І, на жаль, основна маса бійців загинула 17 числа. Війна забирає найближчих, і найважче переживати смерть воїнів їхнім родинам. Проте, кажуть, знають, що їхні чоловіки, сини, друзі полягли в бою за мир в країні. Дебальцево. Назва колись мені невідомого міста на карті відбувалася болем в серці. Там поліг мій чоловік. Там полягли наші воїни-закарпатці. Мій чоловік все мені казав, якщо ми їх не зупинимо, вони йтимуть далі і далі. Зупинились, захниснулись нашою кров'ю. Усього під час боїв на Дебальцівському плацдармі із 18 січня по 18 лютого загинули 179 українських військовослужбовців. На екуменічну панахиду за загиблими прийшли і побратими закарпатських воїнів. Ми пам'ятаємо кожного з них. Особисто я бачу ці обличчя, бачу їх очі, бачу ті останні моменти, коли ми їх вивозили, забирали. Панахиду за загиблими провело духовенство православної та греко-католицької релігійних конфесій Мукачева за участі військового капелана 128-ї гірсько-піхотної закарпатської бригади Варсунов'я, єпископа Української православної церкви Київського патріархату. Всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простив, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Усіх загиблих в боях за Дебальцево пом'янули хвилиною мовчання та покладанням квітів на могили бійців. А днем раніше в Ужгороді вшанували пам'ять за загиблими під час бойових дій в Афганістані. Цьогоріч вже 29-та річниця виводу військ, тому військові зібралися, аби пригадати минуле та поділитися планами на майбутнє. 1988 рік пам'ятний для пана Юрія. Саме тоді військо, в якому він служив, перебувало в Афганістані в Кандагарі. Минуло 10 років, однак час, який чоловік провів там, забути не може й досі. Залишилось в пам'яті все. На сьогоднішній день пройшло вже, можна сказати, 30 років, як вивід з Кандагара. Ну, я можу назвати кожну фамілію, хто де загинув, хто де підірвався, хто де по другий. Ну, як сказати,
були і згорівші, і погибші. Все запам'яталося на все життя. З голови це викинути неможливо. І таких, що віддали життя, молоді роки та здоров'я за мир в Афганістані на Закарпатті тисячі. Тільки Ужгородська районна організація афганців налічує більше 60 учасників. Щороку бійці організації збираються з нагоди річниці виводу військ, аби пригадати ті часи, віддати шану тим, хто не повернувся. Наші афганці уходять, так що ми старіємо. Вже наймолодшому афганцю це 50 років. Зато хочемо збиратися частіше, щоб відмічати ці святкування хоча б один раз в рік. На початку урочистостей заступник голови обласної організації виконав приємну місію, передав учасникам Ужгородської районної організації афганців подяку від керівництва держави. Такі зустрічі дуже потрібні, тому що ми тут маємо змогу пригадати, як було колись, поговорити, пригадати, як ми воювали. А зараз просто вшанувати тих, кого з нами немає. Хто загинув? У неофіційній обстановці бійці відзначили 29-ту річницю з дня виводу військ з Афганістану. Варто додати, велика частина учасників бойових дій в Афганістані нині захищає мир держави на східному кордоні. 200 осіб з'їхала, віддали життя за мир в Україні. Однак герої не вмирають. А далі із традиційної рубрики «Знай наших». Спортсмен Олександр Абраменко приніс Україні перше золото на Олімпійських іграх. Він став першим олімпійським чемпіоном у фристайлі в історії країни. На іграх перший стрибок українця оцінили у 123,1 бала. Таким чином він став 9-м і не пройшов одразу до фіналу. Другу спробу судді оцінили у 123,8 балів, і Абраменко посів 4-те місце у другій кваліфікації. Тим не менше, він виборов для України першу медаль, пішовши представника Китаю та Росії. А першість він здобув на лижах Тиса, вироблених у Мукачеві. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися із тренером спортсмена, мукачевцем Енвером Аблаєвим. Про те, як Абраменко йшов до цієї перемоги, як бути тренером олімпійського чемпіона та про розвиток фрістайлу в Україні у розмові Євгенія Пасічника із Енвером Аблаєвим далі. Любой путь к олімпійському золоту, він абсолютно не легок. Были взлеты и падения, были трудности, и были искусственные трудности, создавались определенными людьми. Ну и другие люди в это же время и помогали. А расскажите, как долго готовился Александр до этого? Ну, он, в принципе, готовился всю свою жизнь спортивную. Я думаю, с самого первого дня, когда он пришел во фристайл, я думаю, он уже начинал думать об этой медали олимпийской. И просто это получается его четвертая Олимпийские игры, четвертые, и до этого у него никак не получалось. Лучшее у него было, получается, до этого место шестое на играх в Сочи в 2014 году. Ну а сейчас все так сложилось, что он выиграл медаль для нашей страны. Ну, она и первая за всю историю фристайла. Ну и тем более это вообще еще больше радует именно то, что это именно золотая медаль. А чи було очікуваним отримання цієї медалі? Чи очікувала сама на такий результат? Вы знаете, в принципе, единственное, что было, это была вера. Вера в то, что у нас будет медаль, и очень-очень сильно хотелось именно золотой медали. То есть мы максимум приложили все усилия к тому, чтобы выиграть эту медаль. Единственное, конечно, мы тоже понимали, что вокруг нас тоже еще довольно сильные спортсмены, также представители Китая, Белоруссии, Канады. Расскажите, пожалуйста, про эмоции, самые, которые были у вас, у Александра, в тех, кто его поддерживал после того, как дізналися, что выиграла. Вы знаете, эмоции... Не знаю, как описать эти эмоции. Это эмоции какие-то, они нереальные, эти эмоции, они какие-то неземные. Это была, конечно, огромная радость. Очень долго, я думаю, наверное, вплоть до сегодняшнего дня, вплоть до момента, когда одели ему эту медаль, как-то не верилось все равно, что Саша выиграл, что это золото у нас, что это первая медаль, да, для Украины на этих Олимпийских играх, и это именно золотая медаль. Что еще можете сказать про развиток, поддержку взагалі спорту в Украине? Ну, тяжеловато у нас, вы сами понимаете, у нас сейчас не самое легкое время в стране, и сейчас, конечно, с финансированием есть определенные сложности. Я имею в виду в других видах спорта и все остальное. У нас
У нас, слава богу, в этом сезоне с финансированием не было никаких проблем, но подготовка заключается не в одном годе до Олимпийских игр, а непосредственно во всем четырехлетнем цикле. Были немножко сбои в первых годах подготовки, я имею в виду финансирование, да, были немножко какие-то трудности, сложности. Единственная огромная проблема, конечно, для нас, как для фристайлистов, развитие у нас в Украине в том, что у нас нету нашей именно базы для фристайла, специализированной, стационарной. Поэтому нам всегда приходится выезжать на сбори за границу. І до подій законодавчих. МВФ радить невідкладно розглянути законопроект про антикорупційний суд з урахуванням рекомендацій Венеціанської комісії у Верховній Раді. Про це заявив постійний представник Міжнародного валютного фонду в Україні Йоста Люнгман. За його словами, також має бути забезпечений додатковий прогрес щодо решти відтермінованих заходів, необхідних для досягнення поставлених програмою цілей, включно із заходами в енергетичному та податково-бюджетному секторах. У березні 2015 року МВФ схвалив програму кредитування економіки України із впровадженням механізму розширеного фінансування загальним обсягом у 17,5 мільярдів доларів терміном на 4 роки. Перший транш у сумі 5 мільярдів доларів Україна отримала у березні 2015-го. Другий – 1,7 мільярда доларів у серпні 2015-го. Третій – 1 мільярд доларів у вересні 2016-го. І четвертий – 1 мільярд доларів у квітні 2017-го. Наразі очікується, що п'ятий і шостий транші Україна отримає впродовж нинішнього року, якщо виконає усі умови МВФ, серед яких створення антикорупційного суду та запровадження ринкових цін на газ для населення. Нагадаю, 22 грудня 2017 року президент Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект про Вищий антикорупційний суд. В МВФ тоді заявили, що його ухвалення в чинній редакції означатиме порушення Україною зобов'язань перед міжнародними партнерами. А на засіданні Верховної Ради 18 січня депутати тричі відмовилися включити цей законопроект до порядку денного сесії. 7 випадків африканської чуми свиней на Закарпатті вже підтверджені лабораторно. Усі у диких кабанів. Як кажуть спеціалісти, у свійських тварин поки фактів вірусу не фіксують. Наразі фахівці проводять моніторинг та відстріл кабанів. Попри усі дані, причин для введення карантину немає. Більше подробиць від Тетяни Легеза. Востаннє африканську чуму свиней на Закарпатті фіксували влітку торік. Проте нині за неї знову заговорили. Тож боротися з вірусом доводиться так само – відстрілювати диких кабанів. Уже цього року відстріляно понад сотню тварин цього виду. У 7 випадках вірус африканської чуми підтвердився лабораторно. Для уникнення масового розповсюдження туші хворих тварин утилізують. А в 3-кілометровій зоні виявлення лісівники проводять повне знищення кабанів. У 10 кілометрах від місця ураження – моніторинг. Один випадок – Мукачівський район, це Рафайлово. 4 випадки – Хуський район. І 2 випадки – Тячівський район, це Мокренський держвізос. Утилізація у 3-кілометровій зоні під наглядом Держпродслужби проводиться спалювання цих туш, або спалювання на місці, або захоронення на глибину не менше 2 метрів. У Держспоживслужбі запевняють, що серед свійських тварин підтвердження АЧС немає. Утім, не виключають ймовірність і їхнього зараження. Тому разом з лісівниками відстежують ситуацію і серед населення та рекомендують не нехтувати правилами безпеки. Досліджуються 100% всі відстріли, весь знайдені трупи. А серед домашніх відслідковується вимушено забиті або загиблі, так само направляються на моніторинг для досліджень. На мою думку, може бути. Щодо заходів з попередження, це той самий змінна обув, змінне взуття, дивитись, щоб не сходовували тваринам відходи кухонні. Непідтверджений вірус африканської чуми і загалом по Ужгороду та району. Тому підстав для паніки чи введення карантину на місці та й в області загалом немає. Лісівники запевняють, ситуація цілком контрольована. У 2017 році було відстріляно 27 кабанів. Результат – не виявлено чуми. Цього року вже відстріляно 6. Теж нема, не виявлено. Ситуація не є загрозливою. Ведеться моніторинг постійно. Щоб не повторилася торішня ситуація, спеціалісти наполегливо радять не приховувати підозри вірусу у свійських тварин, а відразу звертатися до правоохоронців чи до представників місцевого самоврядування. Наразі відомо, що у разі виявлення АЧС господар зможе отримати певну компенсацію.
Далі про завжди актуальне. Москаль просить закарпатців фотографувати жахливі дороги, по яких їм доводиться їздити, і надсилати на електронну пошту Служби автомобільних доріг України. За словами голови ОДА, там блокують початок ремонтів автодоріг на Закарпатті і хочуть забрати кошти дорожнього експерименту. Із грудня минулого року Закарпатська область має понад 100 мільйонів гривень залишки від дорожнього експерименту. І зараз чекають затвердження планових показників Державної фіскальної служби на цей рік. На ремонт майже усіх обласних і районних доріг виготовлена проектно-кошторисна документація. Уже почали оголошувати тендери, каже Москаль. Служба автомобільних доріг України мала формально затвердити перелік переданих на баланс області доріг, після чого бюджетний комітет Верховної Ради України своїм рішенням направить весь список у Держказначейство, аби переможці тендерів могли зареєструвати необхідні документи. Однак служба не затверджує перелік автошляхів, вимагаючи по кожному із них фото або відеоматеріали із зафіксованими ямами та вибоїнами, які необхідно відремонтувати. Державна прикордонна служба продовжує контролювати в'їзд на територію України росіян, які до цього порушили правила перетину кордону, наприклад, незаконно відвідали окупований Крим. А з початку року співробітники Держприкордонслужби не пропустили в Україну 393 громадян Російської Федерації, а загалом в Україну не пустили 2118 іноземців. Окрім росіян, також це 65 іноземних осіб, які перетнули тимчасово окуповані території із порушенням, та 472 потенційних незаконних мігрантів. Біля словацького кордону військовослужбовці затримали двох сирійців. Поблизу Ужгорода нелегали намагалися перетнути словацько-український кордон. Чоловіки не мали при собі ніяких документів, лише повідомили, що громадяни Сирії. Їх доставили у відділ прикордонної служби, повідомила прес-служба Чопського прикордонного загону. У 2018 році ціни будуть більш стабільними, ніж у 2017-му, але контролю їхнього не має бути. Про це заявив Володимир Гройсман в ефірі одного із центральних телеканалів. Далі цитата. «Ми провели ряд змін, які дали змогу почати підвищувати реальні доходи населення за рахунок зростання економіки». Він додав, що номінальна зарплата в Україні зросла на 37%, а реальна – на 19%. У 2018-му середня зарплата, за його словами, буде дорівнювати 10 тисячам гривень. Великий піст – одна із найважливіших подій християнського світу. Це обряд тривалої підготовки віруючого християнина до святкування Воскресіння Господнього. У цьому році він розпочинається 19 лютого і триватиме до 7 квітня. Це найтриваліше утримання від їжі та напоїв у християнстві. Протягом 7 тижнів віруюча людина очищає свій організм, розум та душу. 19 лютого у християн-східному обряду розпочався Великий піст, який триватиме впродовж 40 днів. Священники кажуть, саме стільки Спаситель, блукаючи пустелею, відмовляв собі в їжі та не піддавався на земні спокуси. Цього закликає дотримуватись і церква. Особливого значення має перший день Великого посту. Сьогодні також у нас у кафедральному соборі відбувалися такі довгі богослужіння, показуючи навіть і одежа та, яка у червоний цвіт одіта церква Христова, показуючи, щоб людина більш глибше занурилася у саму суть свого морально-духовного життя. Тому що до цього часу ми жили не дуже часто вдивляючись на свою духовну природу. У період Великого посту забороняється різного роду веселощі та забави. Люди повинні обмежувати себе і в їжі, особливо тваринного походження. М'ясні та молочні страви потрібно замінити на овочі, фрукти, злаки, які повинні стати основою пісного раціону. Закарпатці здебільшого намагаються дотримуватись основних правил, як морального підготовлення до головного християнського свята Воскресіння Христового. Сьогодні перший день Великого посту і бажано цілий тиждень дотримуватись цього, бо це перший тиждень. Люди, які вже в пенсійному віці, яким за 60 років, їм треба дотримуватися посту більше в своїх поступках, діях, в благодійності і очищати свою душу. Ну, перший тиждень саме строгий тримається, перший день особливо то є строгий піст, а потім вже так собі дозволяють їсти, ну, але таке пісне. А на суботу, неділю та дозволяємо і молочні продукти. Так, стараємося більше в церкві бути, молитися. Людина якось старає придержуватися, коли як, розумієте. От. Ну, в основному я вважаю так, що треба це додержувати не лише в тоті пости, великі пост там, чи малі, а треба трошки жити, як кажуть, впроголодь, бо то є здоров'я.
Церква нагадує, Великий піст – це не тільки відмова від їжі та спиртних напоїв. Набагато важливішим є духовне очищення, яке потрібно шукати у молитвах. Під час посту слід замислитись і над своїми вчинками. Думки повинні відкинути злість, брехню та заздрість, як початок духовної боротьби з гріхами. Нам кажеться, що піст полягає тільки в тому, щоб не вкушати у цей період якісь там м'ясні страви. Але якщо вглибитися у дійсно, у саму суть оцього великого християнського посту, він заключається зовсім в іншому. По першу чергу, ми повинні вгамовувати наші тілесні пристрасті, щоб їх більш підпорядкувати нашій духовній природі. Тому що людина складається, так би сказати, проживає у двох стихіях – у суто матеріальній або фізичній і у морально-духовній. По можливості у період Великого посту треба відвідувати богослужіння, посповідатись та причаститись. Закарпатський обласний театр драми та комедії дебютував у Хусті з виставою «Наталка Полтавка». Прем'єра за мотивами одноіменної п'єси Івана Котляревського на музику Миколи Лисенка відбулася із приголомшливим успіхом. Усі квитки були продані задовго до дійства. Наша Вікторія Василовець усе бачила, тому далі детальніше. Довгоочікувана дебютна прем'єра вистави «Наталка Полтавка» Закарпатського обласного театру драми та комедії відбулася з приголомшливим успіхом. Це відмінний старт вже оновленого обласного театру, місцем локації якого став Хуст – столиця Карпатської України. Віками «Наталка Полтавка» за мотивами одноіменної п'єси Івана Котляревського не сходить з української сцени. Однак хуська «Наталка» зовсім інша. Сценічний простір спонукає відійти від стереотипного сприйняття часу і подій. Адже ця історія могла відбутись будь-де й будь-коли, і вчора, і сьогодні. Тож концепція побудови нової «Наталки Полтавки» ґрунтується на прагненні говорити глядачам мовою модерного театру. Ну, родзинка – це мужність, з якою люди на білій плямі вирішили зробити театр. Такої «Наталки» ви ніде не побачите. Якщо ми візьмемо у всеукраїнському фестивалі до 200-ліття участь, то вона буде перлиною того фестивалю. Тому що ми пішли в глибину, в сутність української душі, української ментальності, міфів українських. На просто сучасно. Режисер Сергій Архіпчук сміливо поєднав жанри театрального мистецтва, використавши при цьому принцип декупажу, тому сюжет, наповнений сценічними епітетами, символами, звуками та кольорами, набуває разючого осучаснення, а сценографія художника Ігоря Білецького далеко не ілюстративна, а дієва. Костюми Лариси Гончарової об'єднують минуле і сучасне. Щодо гри акторів, то без зайвих слів гра блискуча, і це незважаючи на те, що більшість з акторів вперше на театральній сцені. Це для мене взагалі нова діяльність, тому що з театром я лише так теоретично знайома. Роль насправді мами для мене знайома, тому що я мама двох діток. Трошки треба було освоїти театральну професію, це було важкувато. Але якщо повірити в обставини, в яких ти перебуваєш, то цілком можливо зіграти роль терпелихи мами донечки, яка страждає за своїм коханим. Хто знає, як буде в майбутньому, у мене теж донечка. Ну, нелегко спочатку було, тому що практично ніхто не прийшов у школу такого акторського майстерності, але завдяки нашому режисеру, завдяки нашим багатьом таким відомим тренерам з Києва, ми, звичайно, освоїли цей фах. Ну, але я думаю, що настільки був професійний підхід з боку режисера, що ми абсолютно не могли не втілитись. Герої музичної п'єси, окрім акторської майстерності, демонстрували глядачу свої вокальні здібності. Голоси акторів настільки сильні, що аж до мурах. Актори вжились в свої ролі настільки, що не повірити їм було неможливо, тому музичне дійство без антракту затамувало подих глядача аж до заключної сцени. Було дуже легко, тому що Наталка – це я – це Наталка. Десь було важко, тому що режисер хотів чогось такого великого від нас, людей, які з акторством дуже далекі. Все ж таки, я людина, яка співає, я як співачка, а як акторка я в собі відкрила тепер. Я в Хусті, в будинку культури, ще такого залу не бачив, не чув і не знав. Це був уважний глядач, який спостерігав за тим, що відбувається на сцені, що відбувається під час дії, а не займався своїми справами.
Особливого шарму виставі додав і оригінальний склад оркестру та своєрідний підхід до осмислення класичної спадщини Миколи Лисенка. До слова, до роботи колективу долучився і один з найавторитетніших аранжувальників краю Віктор Чаусов. Тож дебют театру відбувся і позитивних вражень від побаченого вдосталь. Та я вже настільки давно був в театрі, і сьогодні емоції переповняють. У нас наразі практично готова вже кошторисно проєктна документація. Ми отримуємо незабаром тиждень-два експертизу, проводимо тендер і розпочинаємо повністю перебудову цього приміщення. Тож обласний театр буде працювати в Хусті. Під нього реконструють будівлю колишнього Хуського районного будинку культури. Відтак Хуст повертає собі театральну славу. Нагадаємо, обласний театр до столиці Карпатської України переїхав після того, як театр у Мукачеві став комунальним. У Мукачеві керівники міста вирішили, що мукачівцям та гостям міста достатньо комунального театру. Очевидно, їм краще, щоб театр фінансувався за кошти міста, а не області. Адже у Мукачеві вже всі питання вирішені, грошей нема куди дівати. Напевно, так думають ті, які приймали такі недолугі рішення. В Ужгороді відбувся 9-й фестиваль-ярмарок «Медвуха Фест». Кращі бджолярі та пасічники з усієї області представили свою продукцію. Різні сорти меду, медвухи, пилок, прополіс, вироби з воску та солодощі на основі меду. Разом із тим, на прилавках можна було знайти кращі вина Закарпаття та народні вироби. Паралельно із фестивалем меду у Мукачеві проходила варежська палачинка. Як відбувалося народне гуляння у сюжеті моєї колеги? Традиційний фестиваль-ярмарок «Варежська палачинка» з нагоди проводів зими та початку весни відбувся у Мукачівському парку Перемоги. Млинцями з джемом, медом, сиром та навіть м'ясом кожен бажаючий мав змогу насититися впродовж двох днів цими вихідними. Горювати і сумувати ніколи, треба жити, ні? І хоч варежську палачинку організували з нагоди масляної, присутні запевняють, в парку дуже відчутна атмосфера попереднього фесту – вина. Як і минулого разу, прилавки переповнені м'ясними продуктами та алкогольними напоями. Шашлики тільки що їли з дітками, дуже смачно було. Вийшли з внуками, з чоловіком. Якби людей не дуже багато, але ті, що є, дуже активні, багато їдять. П'ють і веселяться. Там не кожен хоче млинців, повірте мені. Тобто є люди, які говорять, нема шашлика, ми просто не прийдемо. Там так і говорять відкритим текстом. Так що не шкодуйте, що є шашлик. Є ковбаски, голяшки, картопля, ну і багато млинців. Цьогоріч участь у фестивалі взяло 7 ресторанних господарств. Їх млинці за смаковими якостями оцінювало журі у складі 4 експертів. Заклад «Переможець» отримав ковану пательню та диплом. Це свято невелике в порівнянні, там, наприклад, з червоним вином чи пивом. Це лише половина парка задіяна, буде 10 рестораторів, 18 сувенірних будиночків, 7 виноробів, там мед, бринза, сири. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Добудувати школу. У Тячівському селі Терново чекають, коли завершиться будівництво нового закладу. Урочисте богослужіння. Закарпатці молилися. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей.